Лондон. Напередодні Різдва 1956 року Майкл Бонд помітив у вітрині магазину біля Паддінгтонського вокзалу самотнє плюшеве ведмежа і вирішив купити його у подарунок дружині. А вже через 10 днів була готова книга про ведмежа з дрімучого Перу. Майкл писав для розваги і навіть не думав друкувати свої історії. Тоді Бонд ще не був письменником. Він змінив багато професій. Саме в той час працював оператором на BBC. Позаду були складні воєнні роки. Молодий Майкл пішов добровольцем в армію і встиг послужити в Каїрі, де у 1945 році написав і видав друком своє перше оповідання. Йому заплатили невеликий гонорар, після чого Бонду, за його словами, сподобалося бути письменником. Першій збірці оповідань про Паддінгтона довелося 2 роки чекати публікації. Нарешті, у 1958 році, книга «Ведмежа на ім'я Паддінгтон» Майкла Бонда побачила світ. З 1967 року, коли розповіді про Паддінгтона стали неймовірно популярними, Бонд повністю присвятив себе літературі. Він написав майже 150 книг, був удостоєний ордена Британської імперії за заслуги в галузі дитячої літератури. Нині йому 91 рік. Він все ще пише і живе в Лондоні, неподалеку від вокзалу Паддінгтон. А починається розповідь з дрімучого Перу, де виросло ведмежа під наглядом своєї тітоньки Люсі. Коли Люсі довелося жити у будинку для ведмедів похилого віку, вона посадила свого племінника зайцем на океанський пароплав, забезпечивши банкою мармеладу і етикеткою «Подбайте про це ведмежа, дякую вам». На Паддінгтонському вокзалі маленьке звірятко терпляче стояло і чекало, поки хто-небудь зверне на нього увагу. На щастя, містер і місіс Браун вирішили подбати про відважного мандрівника. І невдовзі Паддінгтон став повноправним членом і загальним улюбленцем родини Браунів, незважаючи на свій неймовірний талант – устрявати у найрізноманітніші халепи. Паддінгтона не назовеш шибеником, адже він хоч і маленький, але доволі серйозний англійський джентльмен. Однак з ним повсякчас щось трапляється. Це, напевно, тому, що ведмідь не любить сидіти, склавши лапи. Пригодами ведмежати Паддінгтона захоплюються в усьому світі. Книжки видаються багатомільйонними накладами. Іменем Паддінгтона називають поп-гурти, скакових коней і повітряні кулі. Його зображують на футболках і пеналах. Така популярність дещо дивує навіть самого автора. Він завжди вважав Паддінгтона занадто англійським персонажем, котрий приживеться тільки на Британських островах. Але виявилося, що це не так. Ці історії хочеться читати знову і знову. Хочеться, щоб невгамовний Паддінгтон радував своїми новими пригодами. Нехай у вашу родину прийде гість з дрімучого лісу і стане вам і вашим дітям хорошим другом.